Дніпропетровщину знову засипає снігом. Справжня казка і на вулицях Дніпра. Містянам така погода до вподоби. Кажуть, за зимою скучили, тож насолоджуються снігом. Я люблю зиму, наконец-то дождались снігу. Я радуюсь, зимы не было в этом году, поэтому я иду, получаю наслаждение. Смотрю, конечно, подножки, ну, очень хорошо. Последним днем зимы я очень рада. Сильний сніг не налякав автомобілістів. Розповідають, дороги чистять, тому більшість пересуваються власною автівкою. Все чинно, благородно, ровно і спокійно. Я був дуже поражений. Коли брав я машину, я, чесно говоря, не був уверен, от це саме. Доїхав везде, все. Кашиця є, але не скользко. Не скользко. Нормально. В общем, ехать можно, но только аккуратно. А расчищены или не видели, что прочищали? Нет, машина ездит по городу вот эти, с отвалами, расчищают, видели. А от рятувальники радять автомобілістам залишати машини вдома. Через ожеледицю рух дорогами буде ускладнений. Є ряд проблемних питань щодо оцінки автомобілістами своїх можливостей, технічних можливостей своїх транспортних засобів. Так, нашим підрозділом вже за добу сьогоднішню здійснено було 7 оперативних виїздів для надання допомоги по вилученню 9 автомобілів. На дорогах області працюють понад 100 одиниць техніки, розчищають снігові замети. Синоптики ж попереджають, що хуртовина затримається на Дніпропетровщині на 2 дні. З 13 лютого сніг стихне, проте через ожеледь дороги будуть небезпечні. Помірні опади у вигляді мокрого снігу, він, можливо, перейде в дощ. Пориви вітру, хуртовина, налипання мокрого снігу, пориви вітру до 15-20 метрів за секунду. І підвищення температури в день до, від 0 до 5 тепла. Схожа ситуація збережеться і завтра. Лідія Дмитрашко, Олександр Вернигоров, Євген Каденцов, Open News, телеканал «Відкритий».